5 років пам'яті. Вся Україна вшановує героїв Небесної Сотні, з яких 21 – зі Львівщини. За спротив влади їх розстріляли силові підрозділи режиму Януковича. Згадували про трагічні події 14-го року сьогодні і у Львові. Зламані долі та несправедливі смерті. Вони свідомо вийшли на акцію протесту, адже хотіли європейського майбутнього для своєї країни. Ніхто й подумати не міг, що в часи незалежності нам доведеться виборювати свою незалежність. І що один наказ може дозволити позбавити людей життя. Лютого, Київ. Цей день прозвали «Чорним четвергом». То був найкривавіший день з усього періоду протестів на Майдані. Впродовж 3 годин снайпери обстрілювали учасників революції. Сили були нерівномірні. Не міг залишитися осторонь і Львів. Напередодні кривавого ранку до столиці виїхала своя львівська сотня. А днем раніше небачене пережила західна столиця України ніч гніву. Тоді вогнем палало все – автівки, адмінбудівлі та стоси документів. Серед активістів була молодь із проєвропейськими поглядами, яка до того була біля пам'ятника Шевченкові. Ще, зі слів свідків, були невідомі люди в балаклавах, які своїми діями лише додавали масла у вогонь протистояння. Ми йдемо проти народу. Поклав своє життя на вівтар заради майбутнього України, у Львові нині згадували молитвою. Спершу поклали квіти та запалили лампадки на Личаківському цвинтарі, а далі поіменно вшановували Небесну Сотню біля пам'ятника Шевченку. Пан Ігор був разом із героєм Небесної Сотні Андрієм Дигдаловичем на Майдані. Чоловік згадує, то було не перше поранення його родича. Після перших травм він все одно пішов далі до бою. Якраз за півгодини до його загибелі я з ним мав розмову. Він мені розказав, що було вночі, як горів будинок профспілок. І я вже, можливо, що він щось відчував, бо він мені сказав, так, я не знаю, я тобі все розкажу, як приїду, якщо доживу. Вшанувати свого сусіда і друга Андрія Дигдаловича прийшла й Ірина. Він був добрим, відповідальним, справедливим. Він сам... якби не зміг миритися з тими подіями, які відбувалися в Україні. До пам'ятника Шевченкові прийшло декілька сотень людей. Більшість з них – молодь та навіть шкільне покоління. І навіть попри свій юний вік, вони не забувають віддати шану тим, хто віддав життя за їхнє майбутнє. Молоді люди і не тільки усі, хто війшов в Небесну Сотню, вони допомогли зберегти нам Україну і віддали за це найдорожче, що вони могли віддати – це своє життя. Небесна Сотня зробила багато чого для нас. І заради нашої вільної України вони полягли на Майдані за нашу волю, за нашу правду, за нашу рідну батьківщину. І щоб хоча б якось її вшанувати, їхню пам'ять, ми вирішили тут всі сьогодні стати. З цими фотографіями. Я приїхала з однокласниками. Я вважаю, що це дуже важливо згадати героїв Небесної Сотні, які поклали своє життя заради нашого майбутнього. Згадує доленосні для України дні і пан Анатолій. 58 ночей він провів в епіцентрі протистояння і по досі тримає при собі те саме майданівське посвідчення. Його серце тішить те, що молодь активно долучається до подібних заходів. А от навертає сльози те, що за 5 років не всі цінності революції вдалося втілити у реальність. На сьогоднішній день я не бачу, що виконуються всі ті, за кого полягли оцього Небесна Сотня. Бо воно ті всі... не виконується. Не виконується, не все зроблено для того, щоб оці діти жили в майбутньому в мирі і в достатку.
Минуло 5 років, а винних у загибелі Небесної Сотні і досі не притягнули до відповідальності. Злочинна банда Януковича втекла за кордон, а справи тих, хто залишився, застрягли у судах. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».